Введення воєнного стану жителі Херсонщини суттєво не відчують. Про це під час брифінгу заявили представники обласної влади. Жодних обмежень у пересуванні громадян за виключенням іноземців не буде. Жодних порушень майнових прав теж не буде. Мобілізації і комендантської години не заплановано. Дуже значно буде збільшена військова присутність підрозділів Збройних сил України на території Херсонської області. І для цього я закликаю всіх органів місцевого самоврядування, райдержадміністрації максимально сприяти їх розміщенню та відповідного організаційного супроводження. Друге. Переведення в режим підвищеної готовності військових формувань та інших силових структур, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Третє. Розгортання підрозділів 124-ї окремої бригади територіальної оборони Херсонської області та проведення з ними тактичних навчань терміном до 10 діб. Однак є і заборони, зокрема на торгівлю алкоголем біля розміщуваних підрозділів Збройних сил України та батальйону тероборони. Забороняється носіння військового одягу, також обмежується полювання. Ми з 14-го року живемо, по суті, в режимі воєнного стану. Якщо для киян, чи для львів'ян, чи для там інших громадян нашої держави це, по суті, є новиною, то, друзі, для нас з вами це звичайний уклад життя. Будуть посилено охоронятися об'єкти, які забезпечують життєдіяльність населення. Посилять і охорону адмінкордону з окупованим півостровом, включаючи КПВВ.